Олена Гіржева, жителька Миколаєва, прийшла на мітинг, аби висловити своє невдоволення поправками, які хочуть внести в закон про мову. Говорить, українську в усі часи треба було відстоювати. Та це взагалі жах. Ми живемо в місті Миколаєві. Я народилася в 78-му році. Я навчалася ще в радянській школі. Мені викладали російською мовою. Медичне училище я закінчила російською мовою, нас навчали. Викладали в університеті російською мовою. Нас ніхто не наполягав на тому, щоб вивчати предмети українською мовою. Інна Береза, миколаївчанка, членкиня міського товариства «Просвіта» імені Миколи Аркаса, літературознавець, кандидат філологічних наук, прийшла на мітинг захищати мову. Сьогодні стати в позицію проти української мови, як це робить деякі партії антиукраїнські, по суті, це є зло для України, це є зрада тим інтересам, тим мріям, прагненням, які має український народ. На мітинг почали збиратися о 9-й годині ранку. Загалом близько 100 людей з собою мали прапори України та плакати. Організували акцію в день 30-річчя Декларації про державний суверенітет України. Сьогодні ж мали розглядати законопроєкт 2362 нардепа Максима Бужанського. Цей законопроєкт скасував би рішення проводити 80% навчання в школах українською мовою, розповідає голова Миколаївського партійного осередку партії «Європейська солідарність» Олена Кисельова. Відомо, що законопроєкт 2362 намагаються проголосувати на цьому тижні. І тому ми вважаємо за доцільно донести мисль для тих осіб, які це намагаються зробити, щоб вони його зняли з розгляду і не виносили у найближчий час, аж поки не запрацюють норми закону, які були до цього. Тобто 1 вересня 2020 року ми хочемо, щоб все було, як було раніше заплановано. Законопроєкт 2362 у авторстві Максима Бужанського, мовний омбудсмен Тарас Кремінь коментує так. На думку комітету, так само, як і на думку Міністерства освіти і науки, такий законопроєкт, він є неприпустимим. Я схиляюся до такої ж самої думки, тому що вважаю, не можна зупиняти освітні реформи, які визнано за останні роки одним із найкращих. Така акція була запланована по всій Україні. Олександр Шевчук, політолог, говорить, мовне питання завжди буде актуальним. Це питання, наскільки багато якби факторів. Ну, по-перше, йдуть місцеві вибори, і всі партії відповідним чином хочуть, скажімо так, проявити себе, задекларувати свою позицію, своє бачення мовного питання перед місцевими виборами. Причому це в різних регіонах відбувалися ці акції. Навіть збиралися там під Верховною Радою, але у зв'язку з тим, що перенесли відповідним чином за розгляд цього законопроекту, то він якби, ну, акція ця не відбулася перед Верховною Радою. Але надалі, я думаю, що це питання буде надзвичайно актуальним. Стосовно самого законопроекту, я вважаю, що він абсолютно не відповідає реаліям українським. Поліція забезпечувала охорону громадського порядку та дотримання карантинних вимог. Ніяких порушень громадського порядку або кримінального, або адміністративного кодексу на теперішній час не виявлено. Також на теперішній час можу сказати, що заходи карантину повністю зберігаються. Це у поліції на теперішній час претензій до учасників заходу немає. Організованою ходою мітингувальники вирушили до пам'ятника Тараса Шевченка. Ольга Руда, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.